узбережжі Чорномор'я у Лазурному відбулось свято Івана Купала. Організували його в оздоровчому центрі «Прибережний», де опікуються дозвіллям маленьких відпочивальників. Це було хвилююче, і як для кожної дитини, може, це буде вперше. Деякі діти тут вперше, а деякі вже знають ці свята і бували вже взагалі в цьому таборі не раз. Ми довго тренувалися, плели віночки, вибирали наряди. Ми сьогодні з нашим отрядом робили вінки, ляльку-матанку. Цікаво було всім? Так, да, дуже. А у Прибережному тобі подобається? Так. Да, я... А чим? Всім, тому що тут багато розваг, можна будь-що робити, так розважатися, багато друзів, все є тут. До свята у таборі готувались короткі строки, але ретельно, тому звучали традиційні українські пісні, були танці з віночками, а дівчата були у вишиванках. Ми танцювали танець німф. Так, як у нас сьогодні день Івана Купала, всі будуть це святкувати. У нас скоро буде вогнище горіти, всі будуть водити хороводи. Це буде дуже весело. Ми хочемо, щоб наші всі діти дуже гарно провели сьогоднішній вечір, щоб всім було весело. Свято відбувалось на узбережжі Чорного моря. Це надавало особливої атмосфери. Очень понравилось, позитива просто море, дети радостные, артисты из них великолепные, прекрасно себя чувствуем здесь, лагерь великолепный, каждый день такой позитив, такая радость, такое веселье. Важливо, що діти стали активними учасниками свята, бо завдання дорослих у таборі – розкрити талант кожної дитини. Треба підход мати до дитини. Від малесеньких до самих старших. Це по-різному спілкування проходить. Треба сказати їй, яка вона гарна, яка вона добра, талановита, що вона все може робити. Направити її до цілі. Так. Та, щоб вона зрозуміла себе розкрити. І щоб друзі її підтримували. От тоді діти всі з радістю танцюють, співають, роблять всякі сценки і... відпочивають. Свято просто чудове, дітки в мене маленькі, вони ще шестирічні, всього-навсього, тому великої допомоги, можливо, і не було, але вони з цікавістю поставилися до цього свята і допомагали трошки у приготуванні вінка. Також ми зробили куклу мотанку, ляльку. В цілому їм цікаво, у нас є Іван у загоні, тому він також був радий отримати подарунок. Мої діти 14 до 17 років. Вот. Замечательные ребята, у нас сегодня пятый день с ними. До вчерашнего дня готовились вместе с вожатыми, со всеми. Мне нравится, это, наверное, лучшее место, где можно работать, где лучшее место, где можно провести время. Апогеем свята стало запалювання вогнища. Прибережному нині відпочивають діти з різних обласних центрів України. Серед відпочивальників і чимало спортсменів. Адже тут є всі умови, аби підготуватись до змагань. Водночас вони можуть і позасмагати, і відпочити на морі.
Тут багато я знайшов друзів, дуже весела компанія, тепле море. Харчування хороше, дітям цікаво. В Прибережному є і затишний пляж, купання відбувається під наглядом дорослих, медика, плаврука та охорони. Окрім цього, важаті організовують і різні рухомі ігри на узбережжі Чорного моря.